Інтелектуальний кордон з кількарівневою системою захисту та охорони почали зводити у Луганській області. Ділянку у Троїцькому районі перевірили керівництво МВС та прикордонної служби. Як ведуться роботи, бачила Ірина Баглай. Вздовж кордону повітряним шляхом від Харківської області до Луганської україно-російський кордон з вертольота проінспектували заступник міністра внутрішніх справ та керівництво прикордонної служби. На Луганському напрямку роботи лише стартували. Цього року тут планують обладнати 50 кілометрів і згодом дійти до станиці Луганської. Ось там зараз производиться укладка щебня. Кожен автомобіль 25 тонн. Найскладніше, пояснюють підрядники, це прокласти дорогу у цій місцині серед улоговин. Поки спека, будівельники викладаються по повні, адже дощі тут миттєво знищують зведене. І на трьох участках вже доводилось починати з нуля. Тут дороги раніше не було, і взагалі проїхати не можна було, такі глибокі яри. Ну, от. Дорога робиться для того, щоб пограничники могли свободно тут переміщатися. Об'їзд, це ж наша границя. Ми повинні контролювати. Майже 1500 кілометрів кордону розділяють Україну і Росію суходолом. 32% з цієї протяжності, за словами заступника міністра внутрішніх справ Вадима Трояна, вже зведений інтелектуальний кордон. Це пшеничне поле, це територія Російської Федерації. В кількох метрах від нього рів. А це вже перша лінія інтелектуального українського кордону. Наступна перешкода – вал. За ним сейсмокабель, стовпчики, які сигналізують про рух. Ну, якщо йде порушення державного кордону в пішому порядку, подолав протитранспортний рів і йде далі в пішому порядку, під час натискання ґрунту спрацьовує сейсмокабель, виїжджає група реагування і безпосередньо затримує. Роботи по будівництву інтегрованої системи охорони та захисту кордону розпочались майже 4 роки тому. Процес був розрахований до 2020 року, але через перевірки НАБУ, судову тяганину та брак коштів будівництво затягується. Протягом 2015-2018 року було отримано з бюджету 1 300 мільйонів гривень. Це складає 32% від того, що було заплановано, прогнозовано. І в цьому році заплановано 400 мільйонів. Ще одна перепона – це відсутність закону про відчуження землі для зведення кордону. Вже 4 роки законопроект чекає на друге читання та ухвалу у парламенті. На харківській ділянці вирішити це питання вдалося легко через розуміння власників паїв. Люди самі, фермери або землевласники, вони віддали. Де адміністрація відшкодувала і дала їм там, вони не чекали цього закону. Більшість людей пішло, 99% це на те, що вони розуміють, що це державний кордон. На Луганській області ми маємо з вами з 500 з копійками відстані кілометрів, 300 це є чи приватна власність. І тому відшкодування їх треба тільки через закон. Тут кордон під пильним відеоспостереженням цілодобово. 4 комплекси вже встановлені, ще 5 готуються обладнати цьогоріч. Інтегрована система охорони та захисту державного кордону дозволяє зменшити затрати людського ресурсу, тим паче збільшити ефективність охорони державного кордону завдяки технічним засобам охорони кордону. Камери спостереження, які проглядають майже всю ділянку. За цей час, як система почала працювати, прикордонникам вдалося затримати майже 1000 порушників. Переважна більшість мешканців Російської Федерації у нас з побудовими цілями потрапляють на територію України, тому що різниця цін і якість продуктів харчування набагато вища і ціни нижчі, ніж на території Російської Федерації. Одночасно із Луганською ділянкою роботи вестимуться і в Сумській області. Ірина Баглай, Сергій М'ясоєдов. Подробиці. Телеканал Інтер.